Слава Україні! Розпочалася 322-га доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Гряниківка Харківської області, Стельмахівка Луганської та Спірне, Роздолівка, Веселе, Бахмут, Тліщіївка, Майорськ, Водяне, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка і Причистівка на Донеччині. В той же час противник завдав 6 ракетних та 16 авіаційних ударів. Здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі Харківської, Донецької та Херсонської областей. На всій території України залишається небезпека ворожих авіаційних та ракетних ударів. Закликаємо при сигналах повітряної тривоги йти в укриття. На сіверському напрямку обстрілів з мінометів та ствольної артилерії зазнали райони Синьківки Чернігівської області та Кучерівки, Олександрівки і Покровки на Сумщині. На Слобожанському напрямку обстріляно райони 19 населених пунктів. Серед них Соснівка, Зелене, Мовчанськ, Хатнє, Красне, Лопань, Красне Перше та Дворічна Харківської області. На Куп'янському напрямку вогневого ураження зазнали райони Вільшаної, Орлянки і Кислівки на Харківщині та Новоселівського і Стельмахівки Луганської області. На Лиманському напрямку під вогневий вплив потрапили Макіївка, Невське і Червонопопівка на Луганщині та Терни і Серебрянка Донецької області. На Бахмутському напрямку обстріли фіксувалися у районах Яковлівки, Білогорівки, Соледара, Бахмута, Тліщіївки, Білої Гори, Спірного, Дружби та Парасковіївки Донецької області. На Авдіївському напрямку обстріляно Авдіївку, Веселе, Невельське, Георгіївку, Мар'їнку та Первомайське на Донеччині. На Новопавлівському напрямку під ворожий вогонь знову потрапили Времівка, Велика Новосілка та Вугледар Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог обстріляв райони 22 населених пунктів, серед них Вільне Поле і Новопіль на Донеччині та Ольгівське, Залізничне, Мала Токмачка, Гуляйполе, Степове, Щербаки і Білогір'я Запорізької області. На Херсонському напрямку від російських артилерійських обстрілів постраждала цивільна інфраструктура 12 населених пунктів. Зокрема, це Антонівка, Веселе, Республіканець, Дніпровське, Дучани, Милове, Золота Балка та Херсон. Постраждали мирні люди. Російські окупаційні війська здійснюють моральний та фізичний тиск на населення тимчасово окупованих та зайнятих територій. Так, майже 1500 працівників Запорізької АЕС, які відмовилися отримувати російські паспорти та підписувати договір з Росатомом, позбавлені перепусток та доступу на підприємство. Загарбники шукають нових працівників для АЕС на території Російської Федерації та готують житловий фонд для майбутніх працівників шляхом так званої націоналізації квартир місцевих жителів, які виїхали. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 14 ударів по районах зосередження противника, а також 4 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Українські ракетники і артилеристи уразили 3 пункти управління, 2 позиції російських ракетних військ та артилерії і 8 районів зосередження живої сили окупантів. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо. Слава Україні!